Одна людина загинула у Максимільянівці Мар'їнської громади. Росіяни відкрили вогонь по селу з артилерії. Ще три жінки та один чоловік внаслідок обстрілів отримали поранення. Наразі вони у лікарні, повідомляють поліцейські. За добу армія РФ обстріляла 7 населених пунктів Донецької області. Дві керовані авіабомби та артилерію спрямували російські війська на Турецьк. Поранено 2 цивільних мешканців. Руйнувань зазнали 2 багатоквартирних та 8 приватних будинків, 4 будівлі лікарні, інша міська інфраструктура. Стало відомо про поранену цивільну особу в селі Ясна Поляна Великоновоселківської територіальної громади, яка постраждала внаслідок артилерійського обстрілу раніше, 7 червня. Під обстрілами російських окупантів минулої доби перебував Часів Яр. Начальник міської військової адміністрації Сергій Чаус показує наслідки ударів. Жах повніший. Магазину немає. Пушти теж немає. Будинки. Наше це 9-те. СБУ затримала 3 жителів Донеччини, які через соцмережі передавали окупантам інформацію про рух та дії Збройних сил України. Один з інформаторів – мешканець Лиманщини, повідомила речниця СБУ Галина Прищепа. Під час боїв за Лиман цей інформатор ускладнював рух української військової техніки. На шляхах відходу він розсипав саморізи для того, щоб пробивати колеса автотранспорту захисників України. Також під вартою перебуває жителька Краматорського району. СБУ повідомила 49-річній жінці про підозру у поширенні інформації щодо руху та розташування ЗСУ. Триває досудове розслідування. За співпрацю з росіянами пенсіонерка з селища Іверське проведе 12 років за ґратами. Такий вирок виніс Олександрівський районний суд за матеріалами СБУ, каже Галина Прищепа. Влітку 22-го року вона погодилась співпрацювати з представником ФСБ Росії та надавати йому інформацію в оборонній сфері. Зловмисниця приховано збирала інформацію щодо місць дислокації підрозділів Збройних сил України, маршрутів пересування військової техніки українських захисників, а також авіації. Її дуже цікавили координати розташування блокпостів і вогневих позицій ракетних комплексів, місця випробування безпілотних літальних апаратів, об'єктів цивільної інфраструктури, лікарень, де проходили реабілітацію українські захисники. Військовослужбовці Держприкордонслужби та ЗСУ з мінометів та гранатометів знищили 4 окупантів на Бахмутському напрямку. Російські військові рухалися у бік українських захисників, повідомляють у відомстві. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.